СБУ викрила закарпатця, який займався контрабандою зброї. За даними слідства СБУ, мешканець обласного центру намагався налагодити поставки вогнепальної зброї з однієї з країн Євросоюзу. У січні цього року чоловік незаконно увіз в Україну пістолет ВЗОР-70, приховавши його від митного контролю. У межах кримінального провадження у квітні правоохоронці провели обшуки за місцем проживання фігуранта, у ході яких виявили два пістолети, рушницю та майже 150 патронів. Жодних законних підстав для зберігання зброї вдома чоловік не мав. Контрабандисту оголошено про підозру вчинення злочинів, передбачених Кримінальним кодексом України, контрабанда зброї, а також зберігання вогнепальної зброї та боєприпасів без відповідного дозволу. Матеріали справи вже скеровано до суду. Викриття злочинної діяльності здійснювали слідчі у СБУ Закарпатській області за оперативного супроводу Головного управління внутрішньої безпеки СБУ за процесуального керівництва Закарпатської обласної прокуратури.